Ще один крок до канонізації Івана Павла ІІ. Комісія богословів у Ватикані підтвердила, що за життя понтифік здійснив і друге диво. Саме стільки надзвичайних явищ потрібно, щоб зарахувати праведника до лику святих. Про яке саме диво йдеться, у Ватикані поки не кажуть, але деякі ЗМІ пишуть, що безнадійно хвора жінка у Костариці одужала завдяки молитвам Івана Павла ІІ. Тепер справу про канонізацію понтифіка передадуть до комісії кардиналів, а потім на ухвалення нинішнього папи Франциска.